залишаться у слідчому ізоляторі. Військовополонених українських моряків утримуватимуть під вартою до кінця квітня поточного року. Голову Херсонської облради Владислава Мангера підозрюють у організації вбивства Катерини Гандзюк. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! У слідчому ізоляторі до кінця квітня залишаться військовополонені українські моряки. Євген Семидоцький, Андрій Оприско, Роман Мокряк та Сергій Цибізов. Таке рішення Московського міського суду, який сьогодні розглядав скаргу сторони захисту. Про це нашим колегам з новин на першому розповів адвокат Микола Полозов, який координує роботу захисників у цій справі. За його словами, засідання пройшло в закритому режимі. В ходе заседания адвокаты заявляли ходатайство о приобщении копии резолюции Парламентской ассамблеи Совета Европы, в которой содержится требование о незамедлительном освобождении захваченных моряков. Это ходатайство не было удовлетворено, суд отказался приобщить копию резолюции. Нагадаємо, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксир «Яни Капу» російські силовики атакували торік 25 листопада поблизу Керченської протоки. Судно йшли з Одеси в Маріуполь. У полоні опинилися 24 моряки. Троє з них були поранені. Усіх звинуватили в незаконному перетині кордону. Російський суд лишив членів екіпажів у СІЗО до кінця квітня. Моряки назвали себе військовополоненими. Голові Херсонської облради Владиславу Мангеру оголосили про підозру в організації умисного вбивства Катерини Гандзюк. Далі про це у сюжеті наших колег з новин на першому. Текст підозри виклав на своїй сторінці у Фейсбук генпрокурор Юрій Луценко. Арешник Генпрокуратури України Андрій Лисенко розповів, за статтею, у якій підозрюють Владислава Мангера, максимальна санкція – довічне ув'язнення. Це відбувалося за місцем його проживання, він розписався в цьому. Там же за місцем проживання проводяться обшуки та інші слідчі дії. Для цього із Києва до Херсону виїхала спеціальна група процесуальних керівників із Генеральної прокуратури України, а також від Служби безпеки України. Після того, як будуть проведені всі слідчі дії і проведені обшуки необхідні, буде зроблено все, щоб доставити підозрюваного до Києва для обрання йому запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Це буде відбуватися в Печерському районному суді міста Києва. У підозрі йдеться про організацію вбивства Катерини Гандзюк. Це стаття 115 частина 2. Вона передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Жодного відношення до того горя, яке сталося в Херсонській області, я не маю. На цьому крапка. Я думаю, і слідство, і суд побачить це, і про це я казав слідчим. Я нікуди не тікаю, я готовий співпрацювати зі слідством. На даний час я взяв відпустку за свій рахунок. 28 січня батько Катерини Гандзюк Віктор Гандзюк на засіданні тимчасової слідчої комісії виступив із заявою. Сказав, що підозрюваний в організації нападу на його доньку Олексій Левін на прізвисько Москал співпрацював із головою Херсонської обласної адміністрації Андрієм Гордієвим та його заступником Євгеном Рищуком, а також із головою Херсонської облради Владиславом Мангером. Усі троє звинувачення на свою адресу відкидають. Слідкує за перебігом справи товариш Катерини Гандзюк, миколаївець Ілля Зелінський. Наслідкуємо за справою. З самого початку нападу на Катерину ми були учасниками безпосередніми всіх акцій протесту, які були в Херсоні. Ну, ми так це не залишимо, тому що це наша подружка і, ну, на жаль, прикро, що це вже незворотні наслідки цього. Слідкуємо за справою. З самого початку всі друзі Катерини казали, що поліція намагається зам'яти цю справу, що з самого початку вони взяли зовсім іншу людину, яка взагалі не мала жодного відношення до цієї ситуації, до нападу. Вони взяли ліву людину просто за те, що вона була судима раніше, і намагались цю справу просто покласти, ну, незрозуміло на кого. З самого початку активісти почали писати в соціальних мережах, що це не справжній замовник, не учасник замаху. Ну, і нам постійно всі кажуть, що ми провокуємо, що ми зриваємо слідство, але
постійно чомусь так виходить, що як тільки актив на когось почне вказувати пальцем, нам кажуть, що провокатори і таке інше, а потім цій людині оголошують підозру, як от у випадку з Мангером. Нагадаємо, радницю Херсонського міського голови Катерину Гандзюк облили кислотою 31 липня 2018 року. З опіками 40% шкіри та ушкодженням очей її доправили на лікування в Київ і надали охорону. 4 листопада Катерина Гандзюк померла. Правоохоронці затримали 5 людей. Серед них – організатор, співучасники, виконавець і водій. Справу розслідують як умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Транспортна комісія міськради Миколаєва рекомендувала заборонити рух великовантажних автомобілів Варварівським мостом. Ситуацію прокоментували заступник міського голови Юрій Степанець та речник патрульної поліції Віталій Душко. У 2017 році, як тільки ми отримали висновок його непридатності до експлуатації або до обмеження експлуатації даного мосту, то ми виставили знаки обмеження 20 тонн. Знову ж повертаюся до того, що кожен повинен займатися своєю справою. У кожного є якісь повноваження, обов'язки і є права. На жаль, немає у міської влади прав перекрити повністю проїзди великих вантажів Варварівським мостом. Ми погодили схему дорожнього руху, встановили дорожні знаки, обмежили рух по даному мосту транспортних засобів до 20 тонн. Необхідно виставляти нормальний пункт контролю на в'їзді в місто Миколаїв з боку Одеси, контролювати, який транспорт заїжджає. Знову ж, наскільки я знаю, такого пункту там немає. Необхідно шукати площадку, її треба обладнати, бо для даних майданчиків теж є певні вимоги. Ставити високогабаритні контрольні пункти і перевіряти весь великогабаритний транспорт, який заходить в місто Миколаїв з боку Одеси. Все, що не відповідає понад 20 тонн, розвертати і нехай їдуть в об'їзд. Патрульна поліція зможе обмежити рух великовантажних транспортних засобів по цій ділянці виключно після того, як будуть прийняті до кінця всі нормативні акти і буде прийнято Укравтодором рішення про перекриття руху для таких транспортних засобів в цій ділянці. Тобто, щоб було були встановлені відповідні знаки, були проінформовані, коли будуть проінформовані всі перевізники, включаючи міжнародних перевізників, тому що це дорога всеукраїнського значення, міжнародного значення. Коли все це буде, буде розроблена схема отводу транспорту, щоб патрульний, коли зупиняє великовантажний транспортний засіб, був в змозі направити його по об'їзду. То в такому разі так патрульна поліція буде це робити, а поки що законних підстав на це немає. В обласній науковій бібліотеці відкрилася виставка книжкових знаків і некнижкових знахідок. В експозиції представлено 20 книжкових та більше 100 екземплярів некнижкових знахідок. У фонді цінних видань зберігається понад 3000 примірників книг та журналів, на сторінках яких містяться книжкові знаки, що вказують на належність видань історичним особам та навчальним закладам. Організатор заходу Тетяна Серебрикова розповіла про найцікавіші знахідки. Найбільш унікальний. Найбільш захоплюючою знахідкою є 15-копійчна монета, що була в ужитку за часів імператора Олександра ІІ, 1873 року випуску. Знайшли ми її у видавництві 19 століття у 2003 році. Ще однією цікавою знахідкою є блакитна марка із зображенням імператора Миколи ІІ. Це марка із серії, що випущена до 300-річного ювілею Дому Романових. Серед екземплярів – поштові листівки, марки, довідки, бібліотечні талони й картки, афіші та рекламні буклети. Очень понравилась виставка. Дуже сподобалася виставка. Цікавим стало, як в різних книгах знаходили різні листочки, листівки та записки. Це дуже вразило мене. Я і не думала, що цим займаються і цікавляться бібліотекарі. Ви знаєте, я також люблю сушити красиві листочки та квіточки в старих книгах, коли ми готували гербарі. Ще зі школи мене це залишилось. Виставку підготовлено до Міжнародного дня дарування книг, який відбудеться 14 лютого та буде експонуватися у відділі до кінця місяця. Діана Лекперова, Алла Тріпадуш, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам гарного дня. Наступний випуск новин чекайте о 17:00.